Мова жестів була відомою ще за часів появи людини. Мовою жестів можна спровокувати, можна розгнівити або привернути до себе увагу. Про жести будемо говорити сьогодні з Ольгою Дорофеєвою, тренеркою з невербального коучингу, інструкторкою з танців та стретчингу. Дуже рада вас бачити, пані Олю, у нашій студії. Ну що ж, жести. Жести – це дуже важливо для кожного з нас. І якраз за допомогою жестів ми можемо багато чого зробити взагалі з усім світом, так, з суспільством, з тими людьми, з якими нам доводиться спілкуватися. І ось якщо ми спілкуємось один на один, сам на сам, то, звичайно ж, ми можемо багато чого дізнатись про людину, навіть не почувши ще, що вона скаже. Так? Так що ж таке мова жестів? Наскільки вона для нас важливою є? Она не просто важна, она супер важна, по моему мнению, ну и не только по моему мнению. Официально считается, что только очень небольшую часть информации человек передает окружающим при помощи слов. Все остальное он передает невербально. Невербально – это с мимикой, это походкой, это осанкой, это жестами, потому что жестами на самом деле ошибочно считают только мелкие жесты. То есть жестом, предположим, я прикасаюсь к стакану, жестом я показываю вам, или я что-то дополняю во время своей речи. Понятие жестов гораздо шире, и вы абсолютно правы. При помощи жестов можно изменить мир вокруг себя, изменить отношение окружающих к себе, ну и изменить самого себя в первую очередь. Ну, це найголовніше. Якраз ми зорієнтуємо сьогодні нашу увагу про те, як же можна змінити себе. Ну, а загалом потім, коли ми змінимо себе, ми змінимо ставлення оточуючих до нас. Мова жестів. Чи завжди її розуміють? Можливо, ви хотіли сказати або показати щось одне, а люди ось так хибно зрозуміли вас по-іншому. І все, і конфлікт, наприклад. Точно. Тут я, пожалуй, немножко в профессиональный термин уйду, потому что есть классификация жестов, которая, ну, практически полностью ответит на этот вопрос. Так. Есть жесты, которые несут в себе, ну, эмблему. Сразу показывают понятие, отношение к нему и обрисовывают ситуацию. Это общепринятые жесты типа «привет», каким жестом мы ловим машину, каким жестом мы говорим, что все хорошо, какие-то банальные вещи, общепринятые и действительно более емкие, чем, ну, не знаю, мое настроение. Эти жесты в разных странах имеют разное значение. И вот здесь очень легко ошибиться и попасть в неловкую ситуацию. Насколько я знаю, в путеводителях по экзотическим странам отдельно прописывают, что в этой стране общепринятый жест «окей» означает на самом деле совсем не «окей». Наше «привет» означает немножечко другое. То есть эти вещи нужно знать. И как раз жесты-эмблемы, они могут поставить в очень неловкую ситуацию просто из-за смены культурного окружения. Еще есть жесты, которые называются иллюстраторами. Их понять неправильно сложно. Ну вот иллюстратор я вам уже показывала, когда отвечала на первый вопрос. Когда я вам что-то рассказываю, я говорю, что в моей жизни было вот так. А потом я пришла и увидела вот это, предположим. Угу. Это иллюстратор. Я сопровождаю им свою речь. Тут, ну, почти 50 на 50, что меня поймут правильно. Но есть одна группа жестов, которые всегда понимают правильно. Всегда и все. Это жесты, связанные с основными инстинктами. Когда человек чувствует себя уверенно, когда человек не боится, готов рисковать, когда, ну, вы меня понимаете, когда артист в кураже, это видно, это сразу все понимают. Никогда никто не ошибается. Когда человек боится, защищается, то это тоже все понимают сразу же. И когда женщина флиртует, это тоже все понимают с первого взгляда. Можно ні ілюстратори не використовувати, емблему не показувати. Оль, а ви знаєте, буває так, що жінка навіть не хотіла, можливо, фліртувати, але вона показала усім жестами, що ось вона готова до флірту. І можуть хибно сприйняти таку поведінку жінки, і, можливо, їй це буде не на користь. Може бути.
Може бути. Тобто ми повинні себе скоригувати так, щоб ми почувалися впевнено, щоб ми знали точно, що ми показуємо своїми жестами, як ми можемо себе поводити в суспільстві, аби нас сприймали так, як ми цього хочемо. Як можна себе скоригувати? От на які особливі помилки ви би зараз хотіли звернути увагу? Чи бувають такі випадки, коли жінка чи чоловік от поводять себе неправильно, а могли би зовсім бути іншими людьми? Безусловно, такие варианты могут быть. Можно себя скорректировать, и это делается через осознанность. На моих занятиях я объясняю, какие жесты воспринимаются окружающими как флирт, это если мы говорим о женщинах. А, пожалуй, самое главное для того, чтобы воспринимали правильно и не ошибиться, держите спину ровно. І вас всі поймуть правильно. Ага, ось як. Рівна спина, і все буде добре, так? І все буде добре. Ну, все виходить, що так просто. Ну, насправді, можливо, знаєте, як, коли дуже багато є різних зрозумілих нам і жестів, і думок, і багато чого ми можемо прочитати безліч книжок, подивитися, як потрібно, а потім просто бути собою. І насправді все буде так, як ми хочемо. Іменно так. Ну, бачите, чоловік або жінка в будь-якій країні, вони можуть себе поводити так чи інакше за усталеними правилами тієї місцевості, де їм доводиться жити. А приїжджаючи в іншу країну, вони вже інші люди, їх можуть інакше сприймати. Нам потрібно зрозуміти усе для себе і скоригувати себе. Так, щоб нам було зручно в першу чергу. І ось хотілося запитати вас про набір тих жестів, які нам допоможуть керуватися тим, що у нас є всередині, і вірно, і правильно показувати усе, що ми можемо показати на сьогоднішній день, на зараз. На цей питання так легко не відповіш. Тому що, прежде всего, опять, ровна спина. Осанка дает самый главный посыл, который исходит от человека. Наверное, все-таки я углублюсь в биомеханику, потому что нужно объяснить, почему осанка так важна. Дело в том, что ровная осанка, она может позволить жить с расслабленными и мягкими плечами. А расслабленные и мягкие плечи могут позволить жить с мягкими и гибкими руками. Такими руками обычно танцуют. Но вы со мной согласитесь, что если женщина будничные жесты каждый день, дома, в магазине, где угодно, делает такими руками, которыми она бы могла танцевать, эта женщина будет восхитительна, независимо от того, флиртует она или нет. Это будет просто красиво. И вот когда нужно показать, что какой человек на самом деле, нужно не бояться. Не бояться прежде всего самого себя. Человек, который себе доверяет, он себя не боится, и окружающие его скорее увидят настоящим. Это очень ценно, это очень важно. А для того, чтобы было видно, что человек сам себе доверяет и относится к себе доброжелательно, люди должны видеть, что он не боится и он не защищается. А когда защищаются, садятся вот так. Угу. Ну, такі є теж жести, або так, наприклад, так, це теж захист? Безусловно, но, Юля, я показала, руки – це було второстепенно. В першу чергу спина. Спина. Когда человек скругляет спину, вперед выходят плечи, само собой закрываются руки, ну и, в принципе, человек что-то прячет. А что он прячет? Каждый поймет в меру своей настороженности и в меру своего внутреннего дискомфорта. Поэтому для того, чтобы не давать хода внутреннему дискомфорту окружающих, лучше держать спину ровно. Ну так, ми можемо навіть не знати те суспільство, в яке ми прийдемо. Наприклад, да. Так, от зараз діти йдуть на навчання. Перший клас, другий, третій, п'ятий, неважливо, усі вони після літа вже перестали спілкуватися один з одним, вони вже не знають, як їх можуть сприймати. І, звичайно, йдуть в школу і трошки себе затискають. Да. Хтось затискає, хтось, можливо, тримає спинку рівненькою, і стосунки будуть кращими, будуть налагоджуватись. Чи правда це? Чи можемо ми за рахунок того, як ми себе ставимо, сподіватися на те, що нас зрозуміють так, як ми цього хочемо, і у нас не буде конфліктних ситуацій, наприклад?
Насчет конфликтных ситуаций зависит ведь не только от нас, правильно? В конфликте участвуют две стороны. Мы можем отвечать только за себя. Но по большому счету вы правы. В зависимости от того, как мы себя чувствуем и как мы себя подаем, да? Угу. І навіть якщо ми приходимо в незнайоме суспільство для нас, це може бути, наприклад, там ділова зустріч чи щось іще, щось дуже важливе для нас, але ми чекаємо цього, ми можемо боятися, ми не знаємо, чим це завершиться. І, звісно ж, ми можемо і спину тримати не так, як нам хочеться, так, не так, як ми цього би хотіли, і так, щоб показати партнерові, що ось все, ми вільні, ми не вимушені, ми нічого не боїмося. От, себе змусити можна? Людина може себе змусити, заставити себе робити усе своїми жестами так, як би цього хотілося насправді? Може. Може. Залежить від ступені необхідності. І от то, о чому ви сказали, коректується дуже просто. Є така фраза «Притворяйтесь до тих пор, поки це не стане правдою». Притворяйтесь уверенним в собі, храбрим чоловіком, если это сочетается с понятиями чести, достоинства и добропорядочности. И когда это станет правдой, вам станет гораздо легче. Так вот, именно для таких случаев, о которых вы сказали, есть одно упражнение. Перед важной встречей, перед каким-то ответственным мероприятием, когда человек волнуется, нужно найти уединенное место. И на очень небольшой промежуток времени, максимум 2 минуты, нужно принять позу победителя. Или для нас с вами, как женщин, поза супер-женщины. Так, а что же это такое за поза такая? Покажите, пожалуйста. Поза это такая. Главное занять как можно больше пространства и чувствовать себя при этом комфортно. Можно подключить фантазию. Ну, я зараз буду повторювати за вами. Ну, сидимо, представьте себе, что вы супер-женщина. Вы в полете. У вас за спиной развивается плащ. Ничего себе. Так. У вас я же якось інакше представляла собі, уявляла собі супер-жінку. Але нічого, якщо в мене щось за... Може шлейф, може від сукні, може бути? Чи то не те? Не вопрос. Ага, так, добре. Лише би ви чувствовали себе победительницею. У вас, между прочим, сразу же изменилась осанка в победительную сторону. Я так і сиджу, бачите? Так вот, руки на пояс, ноги на ширине плеч. Так прямо сидіти зараз? Ну, це потрібно встати. А, встати треба? Встати треба. Це стоячи треба робити? Стоячи. Так, ну добре, ну давайте будемо пробувати. Так, піднімаємось. А у нас складно, або ми піднімемося? А ми можемо це зробити, так. Пробуємо. А я, по-моєму, не можу. В общем-то, коли встаємо, стопи на ширині плеч. Так. Руки вверх. Руки догори. Так. Підбородок вперед. І тримаємо руки. І глибокий вдох. Да. Так. І постойте так одну минуту. Ну, не зараз, звісно. Добре, одна хвилина у нас є. Так. Зрозуміло. І так стоїмо, і ми вже будемо легше себе почувати, так? Ви будете чувствовать себя увереннее. Ми з вами зараз в забавной форме повторили один эксперимент, который был поставлен в университете Соединенных Штатов Америки. Но его ставили не просто так. Перед этим экспериментом и после у людей брали анализы на уровень гормонов. И оказалось, что после пребывания в такой позе в течение вот этого вот небольшого времени у людей действительно меняется гормональный фон. Нічого собі. Це дуже добре. Одна хвилина вирішує багато чого у нашому житті. Да. Ось так. І якщо жінка, ну, це мається на увазі якраз жіноча позиція, так? Да. Це був експеримент, пов'язаний з жіночою статурою. Ні? І чоловіків теж стосується. У них теж працює поза победителя однаково. Поза победителя однаково працює абсолютно на всіх. На мужчинах, на женщинах, на дітях, на взрослих, на людей в любой жизненной ситуации и в любого вероисповедания. Дело в том, что это очень старый жест, архаичный. Мы его принесли из мира животных, потому что приматы в стаях, когда им нужно объяснить, кто в этой стае доминирует, они принимают эту же позу, все остальные могут возразить. Но чаще всего не возражают. И поскольку это значение этой позы у нас записано в подсознании. Реагируют на него люди тоже подсознательно. Нужно только дать организму время запустить именно эту программу.
И когда человек из этого уединенного места после 2 минут в позе победителя выходит и начинает общаться, чувствует себя более уверенно, ему легче смотреть собеседнику в глаза, потому не нужно прятать взгляд. Лучше строится речь, меньше уверенности, совершенно другое дыхание. Нет всех проявлений нервозности, которые обыкновенно происходят с людьми в состоянии стресса. Так что... Будь ласка, треба користуватися обов'язково. Ви знаєте, Оль, насправді все просто виходить, але ми не так часто керуємось усіма тими правилами, які, можливо, придумали люди ще дуже-дуже давно. І ми їх якось забуваємо, ми час від часу поспішаємо, ми виконуємо якісь звичні для нас справи і не так часто розуміємо, що це теж необхідно. Особливо, коли ми нервуємось, коли нам щось потрібно, коли нам треба зробити зусилля над собою, так? Нам треба перейти на інший рівень, і, звичайно ж, нам для цього потрібні деякі вправи. Я думаю, якраз оця вправа, про яку ми сьогодні говорили і навіть встигли показати, я думаю, вона багатьом допоможе. Оль, дуже дякую вам за сьогоднішній ефір, за те, що стільки всього цікавого нам встигли розповісти. Звичайно ж, треба керуватися жестами, а найголовніше це бути собою, розуміти, що усі ці жести ми самі використовуємо, ми можемо вплинути як на себе, так і на нашого співбесідника, на усіх людей, які нас оточують, і взагалі жити спокійно, впевнено і радіти кожній хвилині прожитого життя. Дуже дякую вам. Сподіваюсь побачити вас іще у нашій студії. Ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.